До Градець-Кралови приїхали більше тисячі спортсменів із 20 країн. Змагалися за 120 комплектів нагород у різних вікових та вагових категоріях. Золотий для української команди «Почин» за львів'янином Денисом Сумішевським. У фіналі серед юніорів до 60 кілограмів здобув вольову перемогу над господарем змагань. На початку трихвилинного бою Денис заробив 2 очки. Ян Мілан зумів відіграти і навіть вийти вперед. Однак львів'янин хотів перемогти більше. Ну, я пробив удар ногою в корпус. За цього я отримав 2 бали. Ну і потім ще один бал рукою заробив і так і відіграв. Одразу 2 медалі на турнірі заробив Дмитро Негатуров. У своїй ваговій категорії до 67 кілограмів зайняв 2 місце. У відкритому турнірі без вагових обмежень заробив бронзу. Хороший результат? Хороший результат. Можна було краще. Але я не дуже зациклююсь на турнірі на результаті. Тут не найголовніша перемога, а головне провести якнайбільше боїв і показати максимум можливостей. В принципі, це вдалося. Інша думка в Андрія Ковальчука. Кадет здобув одразу 2 золота в абсолютці та своїй ваговій категорії. Обидва фінали закінчив з мінімальним рахунком на свою користь. Спочатку все було рівно, потім я вийшов уперед, зберігав перевагу, правильно відходив по боках і тому переміг. Бронза у Марини Зелінської. Незважаючи на травму, спортсменка перемогла у матчі за 3 місце. Тяжко було, бо я сильно вибила ногу напередодні і мені взагалі було важко битися. Загалом українська команда здобула 4 золотих нагороди, 3 срібних та 13 бронзових. Для нас велика удача приймати українську команду. Це добрі спортсмени, які піднімають рівень змагань. Дуже успішна команда. Більшість учасників з об'єднаної української команди – діти та юнаки. На міжнародні турніри їздять, аби набратися досвіду. Коли сидіти в одній хаті і не бачите, що навкруги твориться, ви думаєте з себе, що ви такий майстер, що ви чемпіон, приїжджаєте. А приїжджаєте на турнір, виходить, що ви такі ж, як всі. Може повезе, може ні. Десь гірше, десь краще. Чеський турнір уже 2-й, на який українські клуби їдуть об'єднаною командою. Цього разу зібралося 17 клубів із 10 міст України. Наступний турнір, на який поїде українська команда, відбудеться у Будапешті у вересні цього року. Сергій Барашевський, Арсен Данилюк, Олександр Бригадир, з Градець-Кралови для нашого спорту.